Вже 24-й рік поспіль у Свалявському закладі загальної середньої освіти номер 1 серед школярів провели конкурс української мови імені Петра Яцика. Вся Україна вже традиційно з 1999 року бере участь у конкурсі імені Петра Яцика. Хто такий був Петро Яцик? Це фундатор українознавства за кордоном, людина-меценат, людина-бізнесмен, філософ, який вклав усю свою душу у розвиток українознавства, української історії і української мови. Тому ми зобов'язані шанувати пам'ять Петра Яцика і те, що Україна упродовж 2 десятиліть вже вшановує його пам'ять таким мовно-літературним конкурсом. Це наше велике досягнення і я переконана, що воно буде тривати і надалі. Як зазначає Альона Куштан, сьогодні в умовах російської агресії для українців рідна мова набула особливого значення як основний носій національних цінностей та знань, які передаються від покоління до покоління. Показують свої результати з української мови, адже українська мова – це мова нашого народу, без неї нема нашого майбутнього. Зараз можемо сказати, що є одним з найпріоритетів і важливо, оскільки зараз у нас відбуваються бойові дії, українська мова – мова нашого народу, є одним з таким борцем, яка показує, що ми найкращий народ, ми народ непереможний, наша мова завжди була і є однією з найкращих, де українські пісні, українські вірші лунають не тільки в Україні, а й за межами нашої держави. У конкурсі беруть участь найкращі школярі 3-11 класів Свалявської громади. Можемо сказати, що результати є одні з найкращими. Є в нас також переможці не тільки 2-го етапу, є й 3-го і 4-го, що приймають навіть на рівні Міністерства освіти. Наші учні є тими, які володіють, достеменно володіють українською мовою. Протягом року учні активно готуються до участі в конкурсі та радіють, що тільки покращують свої знання з української мови. Це дуже важливо, бо ми так показуємо, як ми любимо свою українську мову. Конкурс – це завжди приємні відчуття, гарні емоції. Ну, очікую долю адреналіна і трішки ніби мотивації. Для учнів закладів загальної середньої освіти конкурс проходить у 4 етапи – шкільний, районний, обласний та підсумковий. Переможцям конкурсу призначають щомісячні іменні стипендії президента України.